Забіг Святого Миколая. Його вперше влаштували у Сумах. Подібні влаштовують по всій Україні напередодні новорічно-різдвяних свят. Докладніше про змагання далі. Учасники святкового забігу стартуватимуть біля входу у міський парк. Це центральна арка. Долатимуть одне коло, повертаючи біля стадіону «Ювілейний», і фінішуватимуть за моєю спиною біля спеціальної арки. Старти і миколайчики побігли. Змагалась під дощем. Діти до 18 років долали 1 кілометр, усі інші – 6 кілометрів. Наймолодшому учаснику – 8 років, найстаршому – 59. Загалом близько 70 учасників, прийшли майже всі, залишилось роздати декілька пакетів, зараз зачекаємо і довідаємо, і почнемо бігти. Серед учасників як професійні легкоатлети, так і любителі бігу. На старт вийшли також представники інших видів спорту. Поучаствовал в вертикальном забеге в октябре и тогда занял первое место в своем забеге. Мне понравилось, и я решил где-то повторить эти эмоции. И... Я бегаю с татом часто. Мы бегаем зазвичай навколо озера Чеха по 2 круги. И мне кажется, когда ты бежишь, у тебя випромінюється позитивна енергія, и ты ходишь счастливый целый день. Это мой первый забег, и для меня это... Такий адреналін і кайф, взагалі кайф, круто. Чому взагалі вирішила взяти участь у такому забігу? Мій тато нещодавно пробіжав марафон у Валенсії, і він мене, як дає мені натхнення. У жінок перемогла Яна Нагорна з результатом 19 хвилин 23 секунди. Перед забігом вона влаштувала загальну руханку. У чоловіків час переможця 16 хвилин 22 секунди. Гарна погода, гарний настрій. Все сподобалося. Якби був сніг, було б важче чи ні? Ну, звичайно, більш слизькіше було. Ну і зараз теж дощ на верхівці тяжко, слизько з ним, особливо на ступеньках. Звичайно, швидкість можна було краще, але підготовка бажає кращого. Суперника відчували за спиною? Так. Да. Одного сильно відчував. Що, суперники були деякі, мій колега, з якими біли майже всі по дистанції. Гарно показали, трішки не хватило, бік прихватило. Ну, задоволений, надіюся, що надалі будуть ще кращі результати. Це просто нереально, я всім раджу приєднуватися, тому що спорт – це просто космос. Чим більше людина рухається, чим краще вона це почуває. Всім раджу приєднуватись.